І окупанти запустили по Україні «Іскандер» та 11 безпілотників. Ціллю ворога були українське зерно та логістика аграрного сектору. Повітряні сили пишуть, що цієї ночі збили 8 шахедів. Під прицілом росіян була Миколаївщина та Сумщина, а вибухи чули і на Одещині, і на Херсонщині. Також гучно було над Кіровоградською та Дніпропетровською областями. Летіло вороже залізяча із Курської області та тимчасово окупованого Криму.